Bonjour à tout le monde. Aujourd'hui, on va parler de notre ville, de votre ville, de la ville. C'est notre sujet qu'on va commencer. Et on va parler de la ville qui s'appelle Понтуаз. І так, сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему, будемо говорити про місто. І саме сьогодні ознайомимося з новим французьким містом, яке має назву Понтуаз. Alors, où est située cette ville? Pontoise, c'est une ville de l'île de France. L'île de France, voilà, l'île de France, c'est une région française. Île de France, c'est французский регион. Alors, la région, l'île de France, voilà la couleur jaune, orange, verte, est composée de Paris, voilà Paris, et des départements. Il y a les départements de la proche banlieue, voilà, c'est le numéro 20, 92, 93 et 94. Alors, ça s'appelle la proche banlieue, les départements de la proche banlieue. Et encore, l'Île-de-France est composée aussi des départements de la grande banlieue, Слово banlieue означає передмістя. Alors, c'est l'île de France. C'est-à-dire que nous avons Pontoise. Pontoise, c'est une ville qui est située dans l'Île-de-France, dans la région Île-de-France, dans le département 95 qui s'appelle Val d'Oise. Et avant de parler de la ville, il faut répéter le lexique sur les lieux de la ville. І так, давайте з вами повторимо лексику, яка стосується міста. Un musée, musée. Un parc ou bien un jardin, parc або сад. Une place, площа. Un château, замок. Un hôpital, лікарня. Un monument, пам'ятник. Une rue, вулиця. Un quartier, квартал. Une gare, вокзал. Un stade, стадіон. Une cathédrale, собор. Un hôtel de ville, ратуша. Un pont, міст. Eh bien, on retourne à notre ville Pontoise. Alors, bienvenue à Pontoise. Pontoise, c'est une ville d'art et d'histoire. Тобто це місто мистецтва та історії, історичне та культурне місто. Voilà, ça, ce sont les armoiries de Pontoise. Herbe Pontoise. Alors, qu'est-ce qu'il y a dans la ville de Pontoise? Dans la ville d'art et d'histoire. Pontoise est située à 30 km de Paris. Alors, à Pontoise, il y a un musée. Est-ce qu'il y a un musée à Pontoise? Oui, bien sûr. À Pontoise, il y a un musée. Une université, un théâtre, une rivière. Voilà, la rivière. Le théâtre qui s'appelle l'Apostrophe. C'est le théâtre moderne. C'est un théâtre moderne. Un château fort, замок, une cathédrale, voilà, une cathédrale, un pont,
il y a un pont et beaucoup de jardins, des jardins, des jardins. Ну, а зараз давайте подивимось ось на ці речення та порівняємо їх. À Pontoise, il y a un musée. C'est le musée Camille Pissarro. À Pontoise, il y a une cathédrale. C'est la cathédrale Saint-Maclou. Il y a une université, c'est l'université de Cergy-Pontoise. Il y a une rivière, c'est l'Oise. À Pontoise, il y a des remparts. Ce sont les remparts de l'ancien château. Рампар – це зубчасті стіни. Тобто зверху на стінах є ось ці зубці. Це буде називатися рампар. Il y a des remparts. І так, чим же відрізняються ці два стовпчики? У першому стовпчику вживаються артиклі неозначені. Les articles indéfinis. Voilà, les articles indéfinis. У другому ми вживаємо означені артиклі les articles définis. Коли ж ми їх ставимо? У першому випадку ми говоримо, що у місті є щось і називаємо цей предмет або об'єкт вперше. Саме тому ми ставимо неозначений артикль un або une. Un чоловічий рід, une жіночий. Un masculin, une féminin. Voilà, féminin et masculin. Et l'article D, c'est du pluriel, це множина. Якщо ж у нас вже повідомляється вдруге, або конкретизується назва, дається того чи іншого об'єкту, тоді це буде вже артикль означений. Article défini. Le musée, la cathédrale, l'université de Cergy-Pontoise, l'Oise. Тобто тут вже сказано, що саме. Давайте з вами зробимо вправу на закріплення цього матеріалу. Eh bien, par exemple, la phrase « Dans le quartier historique, il y a un musée ou le musée ». Eh bien, vous écrivez ces phrases, vous faites stop et on va les vérifier. І так, запишіть ці речення, поставте на паузу, і потім ми з вами перевіримо. Eh bien, maintenant, on va vérifier. А зараз давайте перевіримо, як ви поставили, що ви означили, визначили. Eh bien, par exemple, dans le quartier historique, il y a un musée, le musée. Тут правильний варіант буде неозначений артикль un musée, тому що ми не знаємо, що ще за музей. Тобто в історичному кварталі є музей, якийсь музей. La Tour Eiffel est à Paris. Вже відомо, назва є Ейфелева вежа, вона єдина, і тому саме означений артикль, l'article défini. Ici, vous avez l'Opéra Garnier, також оперний театр, назва якого вже надана. Ici, vous avez l'Opéra Garnier, а тут у вас опера Garnier. Je visite des villes en Suisse. Я відвідую міста у Швейцарії. Якісь міста, конкретно не вказані, які саме. C'est une cathédrale magnifique. Це чудовий собор. Є характеристика, але ми не знаємо, що саме за собор. Тому тут неозначений артикль. Article indéfini. Et voilà, on va répéter les mots nouveaux. L'avenue, le boulevard, le carrefour, перехрестя, le fleuve, la place, le pont, le quai, la rivière, la rue. Зверніть увагу на два слова. Le fleuve – чоловічого роду, le – це du masculin, la rivière – жіночого роду, la – це du féminin. Fleuve – це велика ріка, і la rivière – це невелика річка. Rivière, la rivière може впадати в le fleuve. La banque, la bibliothèque, la cathédrale, l'église, la cathédrale – собор, l'église – церква. Le centre-ville – можна сказати le centre de la ville.
центр міста. А можна сказати це одним словом, яке пишеться через дефіс, le centre-ville. L'école, у дужках написано жіночий рід, une école, la gare, вокзал, le jardin public, міський сад, la mairie, мерія, le musée, la police, la poste, пошта, le quartier, квартал, le théâtre et la tour, вежа. Сьогодні було слово la tour Eiffel, Ейфелева вежа. Eh bien, maintenant, il faut unir les phrases avec leur signification. Ну, а зараз нам з вами потрібно поєднати речення з їх закінченням, з їх значенням. Також виконайте самостійно, і потім ми з вами все це перевіримо. Vous faites cela vous-même, et ensuite on va vérifier. Eh bien, j'étudie à l'école. Я навчаюсь у школі. Je lis des livres. Oui, à la bibliothèque. Читаю книги у бібліотеці. J'assiste à un mariage. Слово mariage означає весілля. J'assiste à un mariage. Я присутній на весіллі. À l'église, у церкві. Je demande de l'argent. L'argent – гроші. Je demande de l'argent à la banque. Прошу гроші у банку. Або позичаю. Je consulte un médecin. Слово médecin ми, звичайно, знаходимо відразу слова l'hôpital. І так, я консультуюся або беру консультацію у лікаря, а l'hôpital у лікарні. Je regarde les tableaux, des tableaux au musée. Табло – це буде картини. Я дивлюся або роздивляюся картини у музеї. Je regarde un film au cinéma. J'achète des fruits et des légumes, купую фрукти та овочі, au marché, на ринку. Тут у вас всюди були слова à, le, à, la, au, à, le, о, а, ла. Що це таке? А – це прийменник в, у. А ла бібліотек – у бібліотеці. А l'hôpital – у лікарні. А l'école – у школі. Звідки взялось о? О – це прийменник а з артиклем льо. Тобто, якщо у нас поруч стоять а та льо, ми будемо замість цього говорити о. І так само о сінема, au marché. Bien, maintenant, regardez les mots nouveaux. Слова, завдяки яким ми можемо сказати, де саме у нас знаходиться той чи інший предмет чи об'єкт. Тобто це прийменники місця. Les prépositions de lieu. Eh bien, dans – це в або у, près de – поруч, loin de – далеко від чогось, devant – перед, відповідно derrière – позаду, en face de – перед чимось, à côté de – біля, sur – на, sous – под, à gauche de – ліворуч, à droite de – праворуч. Eh bien, par exemple, le mot le restaurant. Ресторан. Нам потрібно сказати у ресторані. Це буде dans le restaurant. На ресторані. Sur le restaurant. Під рестораном. Sous le restaurant. Але якщо у нас буде поруч з рестораном, нам необхідно буде взяти ось цю форму près de. Près de і додаємо le restaurant. Але у нас стоять de і le поруч. Такого не може бути. Якщо буде de та le поруч, вони будуть змінюватися на du. І ми будемо говорити près du restaurant. При цьому, якщо у нас слово, наприклад, жіночого роду, la poste,
у нас буде у пошті, dans la poste, sur la poste, sous la poste. Але далеко від пошти буде loin de la poste. Тобто до la змінювати не будемо. Змінюємо лише de l'eau на du. Bien, voilà, ça c'est tout. Je vous dis merci pour votre attention et on va travailler plus vite et on va travailler encore plus tard sur notre sujet. Bonne chance et au revoir.